стягнути? Ні, просто зафіксувати на відео момент. Понятно. Чистка вух, гайморові пазухи, прочищаємо, хто храпить, перестає храпіти. А це можна, Чистка пупка. це в нос теж можна робити? Ні, в носа не можна. Зараз воно теж тягне. Вухо, горло, ніс. Стахіва труба все з'єднує, щоб не знав. Найперше, як ми відкриваємо, найперше йдуть вушні пробки, посередині йдуть гайморові пазухи, в самому кінці йде горло, коли робимо на вуха. А якщо ставимо на пуп, то найперше витягає інфекцію з організму кишечник, мочовик там і все витягає, і ти дивишся, і воно все видно. А наш кишечник, наш імунітет, щоб ти знав. Як здоровий кишечник, значить ти не хворієш і ніяких хвороб не боїшся. Ну, от це зараз прочищу вухо, я сусідів зможу тепер чути через стінку? Ну, цікаво, що чим вони займаються? Якщо сильно слух направиш у правильному, Ну я перевірю, я вам потім напишу. доповіш. Залежно, яка перестінка в тебе. Якщо панельний, то чуєш, якщо кирпичний, то я не знаю. Ну, всяке може бути, знаєш.